Так, ну давайте вже перейдемо до чогось доказового. Ну, теоретично треба починати з напів груп. Я от в прикладах забув один важливий приклад. Це так звані вільні моноїди. Це множина слів з операцією конкатенації. От. Якщо викинути порожнє слово, яке ну, такий собі умовний конструкт насправді, там виходить напівгрупа от цих рядків за конкатенація. От. Але часу в нас катастрофічно ні на що не вистачає. Знаєте, класичний момент, да? Вчитель математики в перший день навчання. Ми нічого не встигаємо. От. От. У нас приблизно така ситуація. От. Тому починаємо з моноїдів. Ну, один точно є, інакше це не буде моноїд. Так? Нехай їх два. Нехай у вас є один і є два нейтральні елементи. Це означає, що для будь-якого елементу вашого моноїда у вас x на є1 буде дорівнювати x на є2 і буде дорівнювати х. Значить, можна на х скоротити і одержати і 1 рівні є 2. Да? Ніколи в житті так не робіть. Бо це невірно. А чому невірно? А тому що таке скоротити? Ви нас забайте. Так. Да. Ну, поділити обидві частини. А що таке поділити? Типу, там може бути нуль, і на нуль ділити не можна. Значить, нуль та бокс – довільний елемент, так? Якщо з нулем проблеми, можна взяти на нуль. Ситуація не в тому. Нема у вас операції ділення. Є множення на обернене, а оберненого може і не бути. Тому що це моноїд, а не група. Так? От. Більш того, це, взагалі кажучи, ще й неправда. Тому що, ну, розгляньте, наприклад, не знаю, що там, Z6. Так? У вас 2 помножити на 3, дорівнює 4 помножити на 3 за модулом 6. Ну, це нуль і це нуль. Згодні? Да? Але якщо ви на трійку скоротите, то вийде, що 2 дорівнює 4 за модулом 6. А це вже якось не те, да? От. А чому? Тому що в трійці немає оберненого. Ну, вона не взаємно проста з 6, да? І не можна на неї скорочувати. О. Тому ще раз нагадаю, що ми повинні забути абсолютно все, що в нас було. Чим ми можемо користуватися? Означеннями і тими фактами, які ми довели. Значить, якщо у вас в умові сказано, що M – це моноїд, то у вас є що? Що ось ця операція, яку ми позначаємо крапочкою, замкнена, тобто добуток двох елементів з M дає вам елемент з M. Так? Що у вас операція ця асоціативна, тобто в якому порядку не розставляють дужечки, результат у цього не зміниться. І що у вас є нейтральний елемент? Відповідно, у вас є означення нейтрального елемента. Це все, чим ви можете користуватись.
Тому замість того, щоб тут робити невідомо що, давайте просто перемножимо ці два елементи. І тоді що ми можемо сказати? Ну, оскільки є 2, це нейтральний елемент, і множите ви його на якийсь елемент, за означенням нейтрального елементу, ви повинні одержати елемент є 1. З іншого боку, оскільки є 1, це нейтральний елемент, то за означенням нейтрального елементу, множите ви його на якийсь інший елемент, одержуєте цей самий елемент. Тому є 2 повинно дорівнювати є 1. Та-дам. А ось це вже коректне доведення, тому що ви доводите тільки користуючись цими фактами, які у вас є. Аксіомами і, ну, тут ми нічого більше не доводили, але починаючи з цього моменту, я можу користуватись тим, що в моноїді є рівно 1 нейтральний елемент. Питання, скільки нейтральних елементів в групі? 1. 1, тому що група – це моноїд. З додатковими властивостями. Питання, а скільки нейтральних елементів в напівгрупі? 0, 1. Бо тоді це було... Не більше одного. Ну, ще раз, моноїд є напівгрупа. Так? Це напівгрупа з додатковими властивостями. Так? Напівгрупа може мати нейтральні елементи, це перетворює її в моноїд. А може не мати, і це не перетворює її в моноїд. Так? Але якщо існує нейтральний елемент, то саме двосторонній нейтральний, так? То він може існувати тільки один. Тому що ось це доведення залишається правилом. Не? Окей. Так. А припустимо, що якогось елементу нашого моноїда є лівий обернений і є правий обернений. Треба довести, що тоді вони обов'язково співпадають. Тобто, якщо для елементу А з нашого моноїда існує лівий обернений і існує правий обернений, то вони повинні співпадати. Це, взагалі кажучи, зовсім не очевидно, тому що ну, в значенні лівого оберненого про правий обернений нічого немає. І навпаки, так? От. І в принципі побудувати ну, такі учбові системи алгебраїчні там, на трьох елементах, яких там лівий обернений існують, а правих не існує. Чи там для елементу А існує лівий обернений, для елементу Б існує правий обернений, А і все. Так? Ну, не так складно. Залишається якості лекційної вправи от, для усіх, хто бажає. Так? Але якщо існує і лівий, і правий, вони зобов'язані співпасти. І тоді вони утворюють просто обернений елемент. Так, двосторонній. Ну, давайте, з огляду на доведення попереднього твердження, як би ви це доводили? Перемножити його. І що на що? Ну, лівий обернений, правий обернений. І що це тобі дасть? Нічого. Окей, тоді множимо їх на А. О, та як ми їх множимо на А? Спочатку ліве пишемо обернення, множене на А дорівнює нульовому. Не нульовому, а нейтральному. Але ми давай ось таке розглянемо. Ой-ой. Тобто беремо елемент А і множимо зліва на лівий, а справа на правий обернення. Так? Тоді що у вас виходить? Ну, два лівих — це нуль. Правильно? Не нуль, а нейтральний. Нейтральний. Ну, давайте так. Якщо ми дужечечки поставимо ось так, то це буде лівий обернений, помножений на нейтральний. Тому що ось цей добуток — це нейтральний елемент. А якщо ви множите щось на нейтральний, що у вас виходить? Щось. Той самий елемент, який був. Так? Окей. Але множення асоціативне. Значить, можна поставити дужечки в інший спосіб. І тоді чому дорівнює цей добуток? Нейтральному елементу за значенням лівого оберненого. І знову маєте нейтральний елемент помножити на щось і
все за означенням нейтрального елемента дорівнює все. І ще раз, оскільки операція асоціативна, результат не повинен залежати від того, як ви розставляєте дужечки. Тому результати повинні бути однаковими. Та-дам! От. Дивіться, що ми використовували? Означення лівого оберненого, означення правого оберненого, означення нейтрального елементу, асоціативність операції. Все! От. Лекційна вправа. Доведіть, що якщо елемент А є обернений двосторонній, то він єдиний. Тобто не існує двох різних обернених елементів для даного. Як довести, ну, я думаю, ви здогадаєтесь. Так, окей. Бачите, вже прояснюється. Тепер давайте зі степенями розберемося. Значить, у нас є мноєтесь цей наш, так, в нього є операція множення. Поняття степеня ми не вводили. Ну, у нас є певний досвід роботи з числами, з матрицями, з функціями. Там степінь вводиться, так? А для довільних моноїдів їх треба вводити окремо. Відповідно. Так, десь треба N. Добре. Він n в степені. Вираз, який позначається пестар. Як ми його вводимо? Індуктивно. Тож ми кажемо, що А в нульовому степені це нейтральний елемент за означенням. Так. І для будь-якого числа n А в степені m плюс 1 дорівнює А в степені m помножити на А. От. Ну і m в нас буде пробігати значення від 1 до n мінус 1. Так, щоб побудувати саме А в степені m. Ну, зрозуміло, що можна до нескінченності будувати ці степені. Так. От. Тобто, зауважте, степінь ми будуємо індуктивно. Це не добуток n елементів, а n-ти степінь – це добуток n-1 на a. Причому ми навіть фіксуємо, в якому порядку множити, що для некомутативних моноїдів, взагалі кажучи, важливо. Так? Ось. Також зауважте, що ми розглядаємо тільки цілі невід'ємні степені. Так? Від'ємні степені можна побудувати, якщо a має обернений елемент. Так? Тоді А в степені мінус 3 – це обернене, тобто А в мінус першому в степені 3. Але не всі елементи моноїдів мають обернення, тому, відповідно, ви не можете дати загальне значення. Ось. Користуємось ось цим. І що ми можемо сказати? У нас є теорема. Ціла вже теорема. Для довільних значень n і m, оцих наших степенів, a в степені n помножити на a в степені m дорівнює a в степені n плюс m. Для тих, кого дивується штука, я нагадаю, що в аксіоматичних арифметиках теорема про те, що 2 плюс 2 дорівнює 4, носить номер 1000 з гаком. А це не очевидне твердження. То його знає, як ми ці степені наші визначаємо. Може, воно не працює. Для чого працює, в загальному випадку не працює. От. Давайте доводимо. Як ми будемо доводити? Ми будемо робити що? Індукцію будувати. У вас степені визначаються індуктивно. Ну, значить, логічно і тут застосовувати математичну індукцію. Так. Значить, нехай. У вас n фіксоване. Фіксоване довільне. А n, ну, будемо пробігати усі значення від нуля до нескінченності. Так.
і у вас база індукції. М дорівнює 0. А в степені N множиться на А в степені 0. За означенням степеня, А в степені 0 – це нейтральний елемент. А множення на нейтральний елемент нічого не робить. Значить, це буде А в степені N. Зі свого боку, ну, якщо ви до N додасте 0, N теж ніяк не зміниться. Так? От. Ну, таким чином база доведена. Так. У вас добуток циклових степенів дорівнює такий степень. Окей. Крок індукції. Ну, нехай для М виконується. Так? Нехай у вас А в степені М на А в степені М дорівнює А в степені М плюс М. Розглянемо А в степені М помножити на А в степені М плюс 1. Тоді, за означенням степеня А в степені М плюс 1, це буде А в степені М помножити на А. От ще раз, я кожну рівність зараз проговорю, звідки ля вона взялась. Ось ця рівність взялась з означення степеня. Далі, операція асоціативна. Тому можемо переставити дужки. Далі. За припущенням індукції, ця байда дорівнює А в степені М плюс М. Далі. За означенням степеня, якщо ви степінь помножите на А, це буде степінь плюс 1. Знову таки. Ось тут. Значить, це буде А в степені М плюс М плюс 1. А саме це нам треба було довести. Так? Тобто ще раз дивіться, що я використовую. В базі я використовую означення степеня і властивості нейтрального елементу. В кроку я використовую означення степеня, припущення індукції і асоціативність. Все. Але бачите, приємна штука. Причому дивіться, оскільки я степінь визначив саме ось так, я, наприклад, не міг тут зафіксувати M і гнати індукцію по N. Тому що тоді ось це множення на А, воно було б з іншого боку, а в означенні степені такого немає. Так? От. Тому зроблено саме так, як зроблено. Але тепер можна що сказати? Наслідок. У вас А в степені М помножити на А в степені М, буде дорівнювати А в степені М помножити на А в степені М. Тобто навіть якщо моноїд не є комутативним, в ньому існують підмножини елементів, які комутують між собою. Ну, наприклад, берете будь-який елемент А, будуєте всі його степені, і ці степені можна множити в дивітному порядку, і результат від цього не зміниться. От. І це призвело до того, що ми вводимо спеціальну назву для таких штук. Так, давай ганчірочка. Циклічним, якщо в ньому існує такий елемент, що його степені утворюють всі елементи вашого моноїду. Так, тут, мабуть. Ну, давайте в два заходи.
Рідкость таким чином, а в кутових дужечках ми будемо позначати штуку, яка називається орбітою елементу. І це буде просто множина усіх степенів які утворюють ось цей елемент А. О. І ми кажемо, що моноїд є циклічним. Якщо існує такий елемент G, всередині вашого моноїду, що М просто повністю закривається цією. Тобто всі степені G породжують всі елементи моноїду. От. Значить, цей G називається або двірний елемент, або генератор. І ми, власне, от зараз ви по теорії чисел доходите до останніх лекцій, там вони якраз присвячені тому, от, коли в нас існують генератори в системах, де операції в лишках, тобто множення за модулом, в першу чергу. Ось, і виявляється, що ну, дві лекції ми там будемо доводити, для яких модулів оці же існують, а для яких не існують. Ось. Це не так-то просто, як виявилося. Так, ну, в абстрактній алгебрі тут простіше в якому плані, ну, типу, ми вводимо це за означення. От моноїд циклічний, якщо такий елемент існує, все. От. А не факт, що він існує один. Власне, ви навіть в теорії чисел побачите, що в нас може один моноїд мати декілька твірних елементів. Тобто не тільки степені там, умовної двійки породжують всі там, оборотні елементи з модулем, не знаю, 17. Ну, ось, ДП. Ну, коротше. В лишках, якщо є один генератор, то їх існує багато. Фі від модуля, власне. От. Фі від модуля. Це там, коротше. Добре. На тих лекціях там все буде краще, ніж я зараз розповідаю. От. А з точки зору абстракції, є доволі чітке ділення. Залежить від того, у вас M скінченна множина чи нескінченна. От виявляється, що виявляється, що так. Я це зараз доводити не буду, тому факт. Фактами називаю речі, які мені він доводить. Ось. А існує фактично єдиний циклічний нескінченний моноїд. А це множина цілих невід'ємних чисел за додаванням. Тобто усі нескінченні циклічні моноїди. Виглядають як множина цілих невід'ємних чисел із додаванням. Що таке виглядають як? Ну, через дві лекції, коли я веду поняття ізоморфізму, вони усі ізоморфні з цієї структури. Ну і співставлення дуже просте насправді. Тобто, якщо M у вас це буде нейтральний елемент, якийсь генератор, генератор в квадраті, генератор в кубі і так далі, так? Тобто це все степені якогось одного елементу. Зробіть елементу вже в степені K, співставлені зі степенем. Степень – ціле натуральне число. Так? Добуток двох елементів – це сума степенів. Значить, операція сумна. І все. І ви побачите, що от дійсно все, що ви можете зробити зі степенями G,
Ну, от буквально ви можете зробити зі степенями, як число. От. Тому інших нескінченних циклічних моноїдів по факту не існує. От. Далі, ще раз, коли введемо поняття ізоморфізму, можна буде це строго довести. От. А тут поки що прийміть як форму. А от якщо у вас скінченна множина, то там з'являється величезне різноманіття внутрішніх структур. А, значить, чому воно з'являється? Тому що степені ви можете генерувати до нескінченності, поки у вас натуральне число не завершиться. Але якщо у вас в множині, в принципі, скінчена кількість елементів, рано чи пізно ви почнете зациклюватися. І питання в тому, рано чи пізно, і як саме ви будете це робити. Так? Тобто, якщо M скінченна, тобто скінченний циклічний монод, то що це означає? Що у вас існує такий степінь S, коли починаю вигадувати, то у нас буде певна фігня. Так, значить, то в нас існує таке мінімальне число S і таке число M, яке менше за S, що G в степені S рівня G в степені M. Тобто степені рано чи пізно зациклюють. Ну, через принцип Диригла, так? Якщо у вас моноїд розміру k, то k плюс перша степінь точно буде повторена. Так? Вона буде серед усіх попередніх степенів. От. Ну от ми можемо обрати ось це перший повтор, так? І він буде якийсь елемент m, який був раніше. От. І тоді як буде виглядати орбіта нашого генератору? Я, до речі, цього не проговорив, бо це, очевидно, в наслідку випливає. Всі циклічні моноїди комутативні. Це вам очевидно? Ну, якщо ви так кажете, значить так. Ніколи так не роби. Я вам багато чого кажу. От. Завтра прийду і почну гомеопатію пропагувати, що. От. Ні, ще раз. Степені одного елементу комутують. Циклічні моноїди складаються зі степенів одного елементу. Тому всі циклічні моноїди комутативні, автоматично. Так. От. Якщо моноїд не циклічний, ви берете орбіту елементу, і орбіта утворює підмоноїд, тобто підмножину елементів, от, які володіють усіма властивостями моноїда, і вона буде циклічною. Так. От. Так от, якщо у нас скінченний циклічний моноїд, як буде виглядати його структура? От ви починаєте з Е. І множите на G. Буде G, G квадрат, G в кубі, ля-ля-ля-ля. Значить, G в степені n мінус 1, G в степені n. Потім G в степені n плюс 1. Тут G в степені s мінус 1. А тут G в степені s. І як тільки вони співпали, ну кожна наступна степінь це G помножити на попередню, G константа. Так? От, воно починає бігати по ось цьому. От, значить, ось це коло, воно називається періодом або циклом. Ну, зазвичай періодом. А ось цей хвіст називається передперіодом. Це у нас передперіод. От. А ось ця конструкція. Це період. Я думаю, вам зрозуміло,
повинно бути, що в принципі у нас нема ніяких обмежень ні до М, тобто довжину передперіоду, ні на довжину цього циклу. Так? Тобто вони можуть бути якими завгодно. Ну і відповідно всі циклічні моноїди ми будемо позначати літерою С, циклік, так? З параметрами М та N. Так, значить, це у вас буде циклічний моноїд з передперіодом розміру M та періодом розміру N. І в цих термінах у вас N дорівнює просто S мінус N. Да. Тобто перший повтор буде в степені N плюс N. І він буде співпадати зі степенем M. От. На M і N у вас обмежень фактично немає. Ну, M може бути довільним невід'ємним. У вас може не бути перед періодом, воно може одразу замкнутися і бігати по циклу. І далі, власне, в групах так і відбувається. Якщо у вас не минує, а група, то перед періодом просто немає. Ми це доведемо. От. А сам період, ну, один елемент там обов'язково повинен бути, щоб ну, було куди повертатись, так? А в принципі більше ніяких обмежень. Тобто може бути один елемент, може бути мільярд елементів, воно може бути бігати по циклу. От. Ну, давайте як приклад. А, давайте розглянемо орбіту елемента 2 у множині за 20 за множення. Так, значить, дивіться. Починаємо з 2 в нульовому, це одиниця. А далі починаємо множити на 2. Так, значить, буде 2, а є. Четвірка. Стоп, не множити на 2. Ні, множити на 2, да. Так, 4 на 2, 8. 8 на 2, 16. 16 на 2, 32, але за модулом 20. Відповідно, 12. А далі 12 множимо на 2, буде 24. А 24 за модулом 20, це 4 і... І воно повертається і зациклюється. Так? От. Я просто не пам'ятав, де воно там зациклиться. Тому в мене вийшов не такий красивий моноїд. Але бачите, в нас є передперіод до четвірки. І період, який складається з раз, два, три, чотири, чотирьох елементів. Так? От. Тобто це буде циклічний моноїд з передперіодом 2 і циклом розміру 4. Перед період розміру 2 і період розміру 4. От. Ну от, власне, ось так. Якщо я візьму на двійку якийсь інший елемент, не знаю, трійку, в мене буде якась інша структура. Трійка, здається, просто всі напарні числа подовжуємо. Ні. Всі не може, п'ятірка не може передати, п'ятірка не взаємно приставила. Ну, коротше, утворює щось, цикл побільше, так скажімо. Але треба будувати, власне, і дивитися. Ось. Ну от, якось так. От. Тобто, от, ще раз, фактично, чим ми зараз користуємось? Ми користуємося значенням моноїда. Доволі декілька приємних властивостей, так? Що нам не треба паритись, що у вас нейтральних елементів може бути декілька, так? І, типу, один обернений повертає вам перший нейтральний елемент, а інший обернений повертає вам другий нейтральний елемент. Такого не буває, тому що нейтральні елементи співпадають, так? От. Якщо ми будемо розглядати застосування операції до одного елементу постійно, так, породження цих степенів, у нас утворюються дуже приємні структури, так?
От. Вони в першу чергу комутативні. Комутативність – це приємно. Це завжди приємно. От. А, по-друге, ну, в принципі, можна так цілі моноїд породити. От. А якщо навіть не можна породити, можна породити структуру всередині, яка буде циклічною комутативною. От. І фактично ми описали всі циклічні моноїди. От просто. Значить, нескінченні моноїди виглядають як просто нескінченний ланцюг. Якщо ви таку орбіту намалюєте, то тут вона буде просто нескінченний ланцюг. В нескінченність, плюс нескінченність, зокрема. Так? От. А якщо моноїд циклічний, ну, циклічний і скінченний, ну, воно, цей ланцюг повертається і замикається. І питання лише в тому, коли він повертається і де замикається. От. Ну і відповідь будь-де. Будь-коли і будь-де. Для будь-яких параметрів n та m, які ми там розглядаємо. Хватить на сьогодні. Так, абстрактної алгебри. Добре, от таке. Питаннячко у вас якесь? Залишилось що? Нема. Ну, тоді на сьогодні все. Приходьте ще. Далі веселіше.